чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель? Чи віруєте ви, що під час покаяння вам прощені ваші гріхи? Чи обіцяєте Богові служити в добрій совісті на все своє життя? На підставі Божого Слова, по вірі вашій, хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це два рідних брати. Це Павло, а це Петро. Сьогодні радіє мама, радіє татусь, якого немає разом з нами, він на заробітках, але він буде дивитися, буде бачити. Почуті молитви, і сьогодні діти заключають заповідь з Господом. І тому, Павло і Петро, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель? Чи віруєте ви, що під час покаяння вам прощені ваші гріхи? Чи обіцяєте Богові служити в добрій совісті на все своє життя? На підставі Божого Слова, по вірі вашій, хрестимо вас у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенний Отче наш Небесний, в ім'я Сина Ісуса ми дяку складаємо Тобі, що Твоя невіста церква на цій грішній землі виконує волю Твою святу. Ми дякуємо Тобі за цю заповідь, яку ми виконали, звершили в Твоє ім'я для Твоєї слави і для спасених Тобою душ. Благослови, Господь, їх укріпи, зміцни, відкрийся для тих, які ще не знають Тебе, змилуйся, прилагай ще спасаємих до церкви. І будь благословен, і будь прославлений вічний Бог. Славі Отець, Син і Святий Дух. Амінь. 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 Зараз невеличкі оголошення. Братя, забирайте оце вірою і квіти. Thank you.
пацан. Я думаю, що нам.